Сьогодні відбулося чергове пленарне засідання 18-ї сесії, на якій основне і найважливіше питання, яке сьогодні розглядали ми, це питання про бюджет нашої територіальної громади на 2022 рік. Дане питання обговорювалося не один день. Ми проводили з представниками депутатських груп, фракцій, з головами комісій бюджетні слухання впродовж 3 днів. Також ми вчора працювали в форматі бюджетної комісії з ранку і до пізнього вечора. Непрості були дискусії, непрості розрахунки, розмови і побажання. Немає, напевно, такої галузі зараз, немає такої установи, яка би повністю була задоволена тими показниками бюджету, які заклалися, які сьогодні були прийняті. Непросте рішення. Насправді бюджет є по факту дефіцитний. Звичайно, ми прийняли збалансований бюджет. Він мало закладено там коштів на розвиток, більше на утримання установ. В першу чергу ми для себе ставили завдання, і так вимагає бюджетний кодекс, і так вимагає законодавство, забезпечити найперше захищені статті, це заробітна плата та енергоносії, в першу чергу для бюджетних установ, для наших освітян, для наших медиків, для інших установ. Я дякую депутатам за те, що вони проявили свою свідому позицію громадянську. Попри те, що бюджет непростий, вони все ж таки проголосували і мінімально необхідною кількістю голосів ми підтримали проєкт рішення та прийняли бюджет на 2022 рік. З чим я і вітаю і депутатський корпус, і всю громаду. Неприйняття бюджету однозначно означало би не тільки репутаційні втрати для нашої громади, а також ми би не змогли фінансувати ніякі капітальні видатки і так далі. Жити по 1/12 – це не є життя, це є просто існування.